Тоталітарні режими, політичні інтриги, протистояння ідеологій та дві світові війни. Все те, за що особисто я так люблю досліджувати першу половину ХХ століття. Привіт, друзі! В етері, як завжди, Світлотінь, і сьогодні ми з вами перенесемося у міжвоєнну Австрію. Перед початком цього відео хочу подякувати усім, хто підтримує канал Світлотінь на Патреоні. Зокрема, Максу Ротанському, який нещодавно до нас долучився. Якщо і ви хочете допомогти проєкту розвиватися, то покликання на Патреон у описі. Тут зроблю дві ремарки. По-перше, це відео мало вийти у неділю 20 лютого, але коли процес монтажу був уже на фінішній прямій, мій ноутбук, напевне, не витримав крутості цієї теми. Зламалася система охолодження, і комп'ютер почав грітися сильніше, ніж вата від усвідомлення того факту, що українці – це не росіяни. Дуже хочу подякувати Євгенії Зубрич, Юлії Горобець, Сергію Уманцю та Ярославу, які, почувши цю новину, задонатили каналу Світлотінь на Монобанку. Ноутбук відремонтував, випуск відео продовжується. А по-друге, у зв'язку з новим наступом Російської Федерації на Україну, який розпочався, поки я монтував це відео, на каналі відбудуться певні зміни, а усі пожертви з Патреону я почну спрямовувати на підтримку української армії. Детальніше про все це я розповім у наступному відео, а зараз повертаємося до Австрії. До початку 19 століття на етнічних німецьких землях існувала Священна Римська імперія, яка не була ні римською, ні імперією, та й священною її назвати теж складно. Фактично, це був конгломерат величезної кількості невеликих держав. Після її знищення у ході наполеонівських воєн, у 1815 році німецькі держави, яких на секундочку було аж 41, утворили Німецький Союз. Одночасно із поширенням у Європі на початку 19 століття ідей націоналізму, серед німецької національної еліти стало актуальним так зване німецьке питання. А чому б нам, маленьким німецьким державам, не взяти та й не об'єднатися в одного великого та сильного комбайніра? Найбільшими державами Німецького Союзу були Австрія та Прусія. Саме між ними відбувалася боротьба за кермо збирача німецьких земель. У 1866 році відбулася Австро-Пруська війна, у якій Австрійська імперія програла і в результаті опинилася за бортом Німецького Союзу. Об'єднавши кермо, перейшло до Прусії, і у 1871 році було створено Німецьку імперію. На політичній карті Європи залишилися дві великі держави на чолі з німецькими елітами. Попри попередні незгоди, у 1879 році ці монархії підписали союзний договір, який протримався аж до 1918 року, і перервався він знищенням обох монархій за результатами Першої світової війни. За Версальським мирним договором Німецька імперія втрачала значні території, мусила виплачувати величезні репарації країнам Антанти та дотримуватися низки інших принизливих для себе обмежень. Австро-Угорщині дісталося ще більше. У жовтні 1918 року імператор Карл I опублікував маніфест, у якому запропонував перетворити монархію на Федерацію національних держав. Втім, у чехів, словаків та південних слов'ян були дещо інші плани щодо свого майбутнього. Наприкінці жовтня вони проголосили свою незалежність. 12 листопада австрійські національні збори остаточно усунули імператора, утворивши Німецьку Австрійську Республіку. Наступного дня незалежність проголосила Західноукраїнська Народна Республіка, а ще через кілька днів – Угорщина. Клаптикова монархія розпалася, а від Австрії залишилися ті землі, на яких більшість населення становили австрійці. Вважаючи, що з такими колосальними втратами Австрія просто не виживе, національні збори оголосили про бажання включити австрійські землі до складу Німеччини. І коли здавалося, що гірше бути вже не може, знизу постукав Сен-Жерменський мирний договір, який наклав на Австрію величезні репарації, а також заборонив аншлюз, тобто об'єднання Австрії з Німеччиною. Таким чином було створено незалежну Австрійську Республіку.
Починаючи з 1920 року, в парламенті новоствореної Австрійської республіки домінувала християнсько-соціальна партія, яка мала консервативну ідеологію та підтримувала тісні зв'язки з католицькою церквою. У опозиції до неї були соціал-демократи та німецькі націоналісти. Наприкінці 20-х, на початку 30-х років австрійці переживали не найкращі часи. Республіку накрила Велика депресія, яка принесла з собою високу інфляцію, зубожіння населення та високий рівень безробіття. Ще одним неприємним сюрпризом стало те, що у 1933 році один відомий австрійський художник став канцлером Німеччини. А він, повірте, був великим прихильником приєднання своєї батьківщини до цієї самої Німеччини. Цю ідею розділяли австрійські націонал-соціалісти, але християнські консерватори від такої перспективи були далеко не в захваті. Вагомою перешкодою у цьому питанні став той факт, що Німеччина була переважно протестантською країною, у той час як багато австрійців безпосередньо пов'язували свою австрійську ідентичність з католицькою церквою. Австрійським канцлером у той час був Енгельберт Дольфус, голова християнсько-соціальної партії. На початку березня 1933 року відбувся страйк залізничників, які протестували через нові умови виплати заробітної платні. На Національній Раді, тобто нижчій палаті парламенту Австрії, вирішували, що з цим робити. Консерватори виступали за дисциплінарні заходи проти страйкарів, у той час як націоналісти та соціал-демократи були проти цього. Під час цього голосування сталося так, що голова Національної Ради і два його заступники подали у відставку, щоб мати право голосу. Таким чином, парламент залишився без очільників, чого австрійське законодавство ніяк не передбачало. Цією ситуацією скористався сам канцлер Енгельберт Дольфус, який заявив, що парламент саморозпустився, і зробив усе можливе, щоб Національна Рада більше не могла зібратися. Фактично він узурпував владу, ліквідувавши демократію в країні. Він заборонив усі партії, окрім ріднесенької християнсько-соціальної. А 20 травня того ж року він створив Вітчизняний фронт – ультраправу політичну організацію, яка орієнтувалася на досвід італійського фашизму, через що закордонна преса почала називати її австрофашистською. Вона виступала за корпоратизм, австрійський націоналізм, захист католицької церкви та незалежність від нацистської Німеччини. Після приходу до влади Дольфус почав переслідувати ліву опозицію, яка була незадоволена узурпацією влади та й ситуацією в країні загалом. Через це у лютому 34-го року у Австрії вибухнуло повстання соціалістів, відоме як громадянська війна в Австрії. Через кілька днів воно було придушене завдяки втручанню армії. Енгельберт Дольфус своєю антинімецькою риторикою був дуже незручною фігурою для націонал-соціалістів у Берліні. 25 липня 1934 року в Австрії відбулася спроба державного перевороту. Під час путчу есесівці, переодягнені солдатами та поліцейськими, увірвалися до федеральної канцелярії, де знаходився канцлер Енгельберт Дольфус. Він отримав два кольові поранення, які стали для нього смертельними. Смерть Дольфуса розлютила італійського диктатора Беніто Муссоліні. Він мобілізував частину італійської армії на австрійському кордоні і заявив, що якщо Німеччина вторгнеться в Австрію, Італія оголосить війну Німеччині. Адольф Гітлер змушений був заявити, що він не підтримує переворот, через що він у результаті і провалився. Тобто таким чином італійські фашисти врятували австрофашистів від німецьких нацистів. Кохала жаба гадюку. Після вбивства Енгельберта Дольфуса канцлером Австрії став Курт Шушінг, який продовжив політику свого попередника зі стримування нацистів. У цьому він в значній мірі опирався на зовнішню підтримку фашистської Італії. Але ця сама Італія у 1935 році розв'язала війну з Ефіопією. За це її засудили більшість країн Ліги Націй, але підтримала нацистська Німеччина. Лід між Гітлером та Муссоліні почав танути, а Австрійська Республіка втратила головного гаранта своєї незалежності. Після провалу нацистського путчу Гітлер почав запевняти Шушінга, що він не збирається лізти у внутрішні справи Австрії. У липні 36-го року Австрія та Німеччина навіть підписали договір, за яким амністували деяких австрійських нацистів, а Гітлер пообіцяв поважати австрійський суверенітет.
Тобто, якщо ми виконаємо ці умови, то ви на нас не нападете, так? Та ні, не нападемо. Точно? Точно. Точно-точно? Ну, може, це ви на нас нападете. Та вже наступного року стало зрозуміло, що цей договір не вартий навіть паперу, на якому він підписаний. Восени 1937 року на засіданні з вищим керівництвом нацистської Німеччини Адольф Гітлер заявив, що через економічні проблеми Третій Райх відстає у гонці озброєння з Францією та Великою Британією. Вирішенням цієї проблеми він бачив захоплення індустріальних потужностей Австрії та Чехословаччини. Тим часом австрійський уряд все більше йшов на поступки перед нацистами. У 1938 році на вимогу Адольфа Гітлера великого прихильника аншлюсу Артура Зесінкварта призначили міністром внутрішніх справ. 20 лютого Гітлер виступив з промовою перед Рейхстагом, яку також транслювало австрійське радіо. У цій промові він заявив, що німецький Райх більше не хоче терпіти утисків німців за кордоном. 11 березня Гітлер висунув Шушінгу ультиматум, щоб той передав усю повноту влади австрійським нацистам. Якщо не передасть, буде війна. Австрійський канцлер шукав підтримки від країн Ліги Націй. І вони були дуже стурбованими, але нічого зробити не могли. Через це ввечері цього дня канцлер Курт Шушінг пішов у відставку. Наступного ранку 8-ма армія Вермахту перетнула кордон з Австрією. А новим канцлером країни став прихильник нацистів Зейс Інкварт. Таким чином, Третій Райх майже без перешкод захопив усю Австрію. Протягом наступного місяця нацисти провели кишеньковий референдум, за результатами якого начебто 99,7% австрійців проголосували за аншлюс. Нацистська преса подавала ці події як повернення австрійців, так би мовити, в родную гавань. І хоч насправді не всім австрійцям це було до душі, націонал-соціалісти швидко придушили опозицію. І до самого кінця Другої світової війни Австрія перебувала у складі нацистської Німеччини. Здійснивши окупацію Австрії, Гітлер не лише отримав її промислові потужності та нових юнітів для Вермахту, він ще й значно підвищив свою популярність у самій Німеччині. Адже в очах тогочасного німецького суспільства, здійснивши аншлюс, він з'єднав у кордонах своєї імперії дві останні питомо німецькі держави. У наш час мало в кого виникають сумніви щодо того, що австрійці та німці є двома окремими народами, хоч вони і розмовляють однією мовою. Втім, на початку 20-го століття австрійці ще не мали настільки вираженої національної ідентичності. І хоч австрійська державність до того моменту існувала вже понад 800 років, її населення все ще продовжувало тісно асоціювати себе з іншими німецькими землями. І там, де ще не було сформовано міцної нації, свою роль зіграла церква, яка зробила усе можливе, щоб зберегти незалежність католицької Австрії від переважно протестантської Німеччини. На цьому в мене все, дякую, що додивилися до самого кінця. Які паралелі сучасністю вам навіює аншлюс Австрії? Пишіть у коментарях. І пам'ятайте, якщо ви хочете образити австрійця, просто назвіть його німцем. А якщо ви не хочете ображати мене, то негайно поставте вподобайку цьому відео. Auf Wiedersehen!